Речник президента Росії Дмитро Пісков заявив, що Володимир Путін готовий провести зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Він зазначив, що Путін залишається відкритим для діалогу, але будь-який діалог має бути зрозумілим, підготовленим та орієнтованим на досягнення конкретного результату. Сказав прес-секретар російського лідера у розмові з російськими журналістами. Нагадаємо, Володимир Зеленський заявив, що готовий до прямих переговорів з президентом Росії Володимиром Путіним.